звернути увагу на отакий цікавий момент, як вікова структура взагалі дітей міста Києва. Да? Всього дітей є більше 500 тисяч, у тому числі діти від 7 до 17 років – це майже 63% займають. Тобто це та категорія дітей, про які сьогодні якраз і буде йти мова більше, в більшій мірі. Динаміка основних показників здоров'я дітей. Прошу звернути увагу, що хоча на фоні, так скажемо, України, загально України, захворюваність, смертність також дітей в місті Києві виглядає краще, тобто вона нижча, але ж динаміка не покращується. Стан здоров'я дітей погіршується, і якщо порівнювати 2009-2010 рік, то за рік захворювання зросла майже на 10%. Щодо поширеності хвороб, також хотіла би звернути увагу на те, що якщо у нас в структурі самої поширеності, зверніть увагу, саме велика частка це займає хвороби органів дихання. Але коли ми розглядаємо динаміку зростання тих чи інших хвороб протягом навчання дітей у школі, це я зовсім абсолютно не переводжу, знаєте, якось акцент на процес навчання, я би сказала навіть коректніше, у віці від 6 років до 17, то саме в цей період по багатьох напрямках здоров'я дітей зростає, погіршується в рази. Ту інформацію, яку вам сьогодні ми надали, ви можете детально подивитися. Особливо нас турбує хвороби ендокринної системи, стан чи погіршення постави дітей, в тому числі сколіози, захворювання чи погіршення зору. Це дійсно серйозні речі, які з року в рік не лише не стабілізуються, з року в рік ми спостерігаємо погіршення цієї ситуації. На освіту покладається в більшості, це роз'яснення роботи серед батьків і доведення тієї інформації, яку озвучують лікарі при оглядах, які вони проводять в закладах освіти. Є декілька речей, які треба озвучити на сьогоднішній день, бо вони десь не вирішуються на рівні, мабуть, міста. Це є прерогатива вищих інстанцій. Ось, наприклад, для обслуговування, я думаю, Валентина Володимирівна про це скаже, одна медична сестра розрахована на 700 учнів. В місті Києві багато шкіл, в яких менше кількість, ніж 700 учнів навчається в закладі. Тому виходить, що медична сестра є не в кожному навчальному закладі, вона є тією особою, яка туди приходить. Як на нас, це невірно, тому що діти протягом дня в школі чи першу половину дня їм супровід цей потрібен. Це перше. І по-друге, лікар. Для лікаря взагалі, лікар, кількість діток, яких він має охопити, це 1200. Тобто, це ви можете уявити, яка це кількість, це 4-5 шкіл, які закріплені за одним лікарем. Зараз, відповідно постанови Кабміна 27 серпня, де було прийнято рішення про медичні огляди в медичних установах. Звичайно, вся відповідальність зараз буде перекладатися безпосередньо на медиків, які будуть це здійснювати. Наша задача головного управління заключається в тому, щоб ми вчасно донесли інформацію до батьків, ну а батьки вже виконали свій обов'язок батьківські, і з дітками до поліклініки дійшли. Вони мають бути також зацікавлені в тому, щоб діти були обстежені.
І вони були впевнені в тому, що ці навантаження, які на сьогоднішній день є в школах, вони витримували. Ну і от це, можливо, моє от міркування. Наші школи всі спеціалізовані: гуманітарні, технічні, ліцеї, де навантаження на дітей іде чимале. Здоровий спосіб життя, як такий, він чомусь, ну, можливо, декларується, пропагандується, а мабуть, не в тій мірі, якій би потрібно. Немає відповідних тих соціальних реклам, які би мали це десь пропагандувати. І виходить, от я не пригадую, щоб до мене хтось звернувся з проханням підібрати школу, де би були гуртки, які би мали відповідне фізичне навантаження. Всі і чиновники наші, і депутати, і міські можновладці цікавляться школами, гімназіями, де йде математичний і всі інші нахили. Тобто пропаганда здорового способу життя, гуртків, де би дитина рухалася, а не займалася от так, як вони сидять перед комп'ютерами, воно на сьогоднішній день, на жаль, є. А можливо, у нас таке життя. Якщо батьки дійсно не мають можливості, якщо вони, наприклад, весь день на роботі, взагалі, чи не вважаєте ви, що з цією нормою, з обов'язковою присутністю батьків, просто навіщо тоді лікар в школі? Ну, я просто, наприклад, цього не розумію. Я два слова, то потім Людмила Вікторовна. Ну, я би говорила, знаєте, особисто і від себе, як я педіатр за фахом, величезний в мене досвід роботи, і в тому числі, я, знаєте, коли говорять, що можна, це класно, коли приходять у школу, і це знімає масу проблем, в мене запитання єдине, для кого? Все залежить від того, яке ви ставите перед собою завдання. Чи ви хочете дійсно, щоб дитина не хворіла, щоб дитина була здоровою, чи ви хочете, щоб їй поставили птичку, ну там галочку, знаєте, надали довідку. Я особисто, якщо говорять, є, може, навіть і серед медиків, які говорять, що також є сторонниками тої системи, але я то так говорю. Це може говорити так людина, стверджувати, що то було добре, яка ніколи не приймала участі в цих профоглядах. Я особисто приймала, коли починала ще працювати. Коли є межа фізичних можливостей, в тому числі і лікаря. І не просто так, є навантаження, коли спеціаліст має 15 хвилин в поліклініці на те, щоб оглянути дитину. Це дуже мало, але це 15 хвилин індивідуально. За одну годину 4 дитини. Якщо стоїть черга 40 чоловік, то скажіть, будь ласка, про яку якість роботи лікаря ви говорите? Це перше. Не будемо зараз, думаю, дискутувати, бо це попідійдете, я вас переконаю. Мене навіть оце, що ви говорите, якщо на роботі, то як же так? Я ніколи не забуду, колись мені на електронну адресу прислала одна мама дитини, і це було із Сум, дуже гнівного листа, яке ви маєте право взагалі нас відривати від роботи, це для нас основне, для того, щоб до якогось там лікаря вести дитину. Мене це вразило як маму, бо я своєю дитиною завжди, мій дорослий син завжди займалась особисто, не дивлячись на те, що часу у мене ніколи не було вільного. Але це наше з вами основне і головне завдання, визначено законодавчо. Це обов'язок батьків турбуватись за свою дитину, нікого іншого. Я дякую. Прошу, ще пані Людмила хотіла додати. Я хотіла вам просто сказати ще дві цифри. 36% в місті і 74% в сільській місцевості. Ми забули о тому, що у нас ще більші простори нашої країни, це сільська місцевість, не мають врача в школі. Или вообще медицинского работника. Понимаете, о чем мы говорим? Але чому це повинно ставати повністю проблемою батьків, якщо вони хочуть здати свою дитину в групи спеціалістів? А сейчас я вам отвечу. Тогда, знаете, когда ко мне приходят пациенты, вот примерно рассуждают так, как вы, но ничего личного. Я всегда говорю, для чего вы работаете? Для чего и для кого? То есть вы стараетесь быть успешными, вы хотите делать карьерный рост для того, чтобы реализовать себя, но при этом и достойно воспитать своего ребенка. Тогда вопрос, если у вас нет на этого ребенка времени,
Для чего вы его рожаете?